Tremendo.com. Вітаю вас на каналі компанії Versagro. Сьогодні у нас сеха виїхала ось свіженька сівалочка Multisema DS4.2. Сівалочка робочої шириною 4,2 метра, в транспортному складається вона до 3 метрів для транспортних переїздів. Міжряддя даної сівалки 17,5 см. Такі ось осашники тут монодискові з розгортачами. Розташовані в два ряди вони. По системі висіва встановлені варіатори і на насіння, і на добрива. Система контролю на кожний сошник. Так, тут у нас пневматичні висіваючі апарати. Раз, два. Такі широкі колеса. Це у нас пружина гребінка тут стоїть. Це як опція вона встановлюється. Бункер на 2400 об'ємом. Розділений 55 на 45%. Що ми ще тут бачимо? Турбіна відвала відбору потужності. Це все діло виглядає. Багато хто питав по гідравлічному складанню сівалки. От на цій можете побачити. На 6-7-метрових все буде те ж саме. Точно таке саме складання, як і на цій. Центральна балка, та крила тут будуть складатися. Зараз ще запишу відео, покажу, як воно складається. В принципі, все подібне, як на 3-метровій. Різниця тільки оце в рамі. Тут складається, там не складалось. Нескладні варіанти – це тільки 3 метра та 3,5. Остальні всі, ті, що більшою шириною, це вже будуть з гідравлічною рамою. Ця сівалка сложена в транспортному положенні. Сама рама складається повністю на гідравліки. Тільки пружина гребінка оця і складається вручну механічним способом. Це все вона стоїть в транспортному положенні зараз. Зараз її грузимо в ДАФа та веземо до клієнта. Найближчим часом там ще пару сівалочок таких буде готових. Це 4,2 чи 3-метрова в виробництві зараз. В общем, далі буде ще. Всім дякую за увагу. До побачення. Tremendo.com.
gmail.com.